Сумська область лідирує у рейтингу з розвитку олімпійських видів спорту. У 2018 році Сумщина посіла перше місце серед інших областей країни. Востаннє такі показники були у 2004 році. Тож за невід'ємний вклад, підтримку та сприяння спорту у Сумській області подяку від Міністерства молоді та спорту відзначило голову Сумської облдержадміністрації. Ми разом робимо все для того, щоб Сумщина була, м'яко кажучи, не останньою. Бачите, по деяким показникам взагалі перші.